Всім привіт! Хочу вам показати ось таку красу. Оці такі червоні кущики на зеленому фоні. Це є червонолистий фундук. Зараз, в травні місяці, він виглядає дуже красиво. Зараз підійдемо ближче. Це сорт варшавський. Насправді колір такий дуже насичений, вишневий, можна сказати, в нього. Ось на зеленому фоні справді виглядає просто бомбезно. Тут у мене такий висаджений рядочок. Там ще є один кущик сирени, він колір має такий самий. У нього такий насичений колір тільки десь в травні-червень місяць. Такий особливо красивий. Потім вже пізніше, коли вже появляються горішки і вони достигають, він стає майже зеленим. Перетворюється, змінює колір на протязі сезону. Ну, зараз навесні, як на мене, це особливо красиво виглядає на зеленому фоні трави. Якщо ви хочете десь біля будиночку собі посадити, будете мати і горішки, і ось таку красу. Ну, тут у нас ще квіти такі засіялись, не знаю, що це за квіти, але також мають такий гарний вигляд. Я вже хотів тут косити, але цими квітами всіяно майже всю площу, де в мене висаджений фундук. Ось бачите, тут і багато є бджіл, тому що скошувати не буду. Дочекаюсь, поки вони відцвітуть. Ось скільки їх тут є. Бачите, ними всіяно такі великі діляночки. Ось так. І ще раз вам кажу, це сорт фундука варшавський або сирена. Можливо, і інші є червонолисті. У мене є тільки цих два сорти. Ну, зараз вони виглядають дуже круто, на мою думку.